Вітаю, друзі. Ну що, хочу подякувати всім, хто сьогодні ввечері знайшов час, можливість і головне, у кого є електрика, інтернет, для того, щоб подивитися цей ефір. Це дуже важливо. Я дякую кожному, хто сьогодні буде на каналі. Говорити будемо про різні речі, про важливі речі, про те, що публічно багато хто не говорить. Але в мене завжди на каналі я розповідаю про ті речі, які сьогодні не говорять, а вже за деякий час вони стають реальністю, про яку пишуть. Ну тож, почнемо. І з самого початку я буду вдячний кожному, хто поставить вподобайку цьому відео зразу наперед. Це ваша підтримка каналу. Я щиро дякую кожному, хто чує. Ваша підтримка справді потрібна каналу. Поставте вподобайку, підпишіться, прокоментуйте, поширте і не забувайте. Ви дуже важливі. Це ефір для вас. До речі, пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь. О, вже бачу Одещина, вже Іспанія, вже Варшава, Дубна, вже Італія, Португалія. Дякую. Дякую всім. І дуже хочу почути взагалі, звідки ви зараз дивитесь. Місто, селище, країна. Троєщина, центр Всесвіту. Ти тут? Я сподіваюся. Хоча те, що зараз на Троєщині, це взагалі треш. Але прорвемось. Поїхали. І так, сьогодні вночі російські терористи знов атакували Україну. Атакували балістичними ракетами, крилатими ракетами, також дронами. Але ця атака відрізняється від усіх попередніх. Про що мова? Не було атаковано енергооб'єкти, які раніше ж якби так були постійно в фокусі уваги, хоча і раніше саме енергооб'єкти були головною ціллю. Так, в деяких містах збивали, вони там падали поряд. Ще раз кажу, є дрібні об'єкти, так може бути, ще якийсь там трансформатор стоїть, ще щось, але і кияни, і одесити, і навіть Запоріжжя помітили, що цієї ночі не били по енергооб'єктах. Так само побачили це в Курську, Орлі, Білгороді і інших містах Росії. Вони, до речі, теж це підмітили. Є там моменти окремі, але говорить про що це? Про що мова? Не були атаковані енергооб'єкти, і схоже, що це результат, перший результат якихось домовленостей в Абу-Дабі. А більше того, мої знайомі військові кажуть, що отримали деякі команди стриматись від ударів, і саме стриматись. І відомо, що російські військові отримали такі ж самі накази. І от тут найцікавіше, бо якщо це перший крок, то на підставі чого він відбувся, і які будуть наступні. Одночасно з цим мені точно відомо, що росіяни намагаються сказати, хочете довгострокове припинення вогню по енергооб'єктах, особливо зараз, коли от почнуться страшні морози, ми хочемо, кажуть росіяни, прив'язати це до заборони атак на наш тіньовий флот. Так, ці покидьки це пов'язують. Мов, не чіпайте тіньовий флот, і тоді не буде ударів по енергосистемі. І оце, мабуть, це ницість, але хтось здивований, що росіяни так себе ведуть? Ні. Більше того, росіяни навіть зараз навмисно не погоджуються проводити будь-які обміни полонених для того, щоб створити нам моральну проблему. Тому що для росіян не повертати своїх – це нормально. Це взагалі нічого для цього, вони не бачать в цьому нічого ненормального, вони не бачать в цьому нічого такого, морського, не бачать. Їх все задовольняє. Нормально, що їхні там співгромадяни знаходяться в полоні. А нас це не влаштовує. Ми хочемо своїх повертати. І вони це знають і використовують це як інструмент тиску на Україну. Більше того, вони саме через це навмисно не віддають багатьох, кого давно би варто було б забрати. І тут не тому, що Україна не хоче, зразу кажу, а тут тому, що Росія просто не віддає. Країна з якихось дивних, безлюдяних наволочей, але тут ми ніхто нічого не дивуємось, бо ми все це знали і раніше. Повертаючись до умов і переговорів. Тут головна історія в чому заключається? В тому, що сьогодні працюють кулуарно всі, намагаються чогось досягнути, але є один момент. Всі ці домовленості, всі ці перемовини нічого не варті, поки Путін хоче
воювати. І це варто запам'ятати всім. Якщо хтось вам каже, що всі знають, що я критикую Зеленського за кожен його факап, і справді не пропускаю всі його великі факапи. Але ж тут якраз інша історія. Путін не хоче. Питання до Зеленського, що він не хоче займатися стабілізацією фронту. Це теж правда, бо це не цікаво йому і ще це б'є по його рейтингу. Тому він не займається ані питанням вирішення мобілізації, ані вирішенням питання СЗЧ, ані питанням забезпечення Збройних сил, навіть вирішенням питання корупції на забезпечення він теж не займається. Його все задовольняє. Там все нормально. І, до речі, після війни, я думаю, ви трохи прифігієте, яка кількість мільярдерів і мільйонерів нових, я не перебільшую, мільярдерів і мільйонерів з'явиться в Україні після цих всіх історій. Тому що на війні величезний прошарок людей, які мають відношення до влади, збагатилися неймовірно. І навіть не тільки на постачання або забезпечення ЗСУ дронами, а інколи просто номінально забезпечуючи чимось, хоча де-факто, де-юре, по документах це є, а де-факто це ніхто не отримує. Тому тут окрема історія. Друга тема, яку треба теж не забувати, що Зеленський не хоче займатися цим, що б'є по його рейтингу. А оці перелік тих проблем, які я зараз перерахував, вони не просто б'ють, вони знищують його рейтинг, якщо він почне займатися їм. Бо переважна більшість ухилянтів погоджуються, щоб Зеленський їх не чіпав і щоб вони не воювали. Але через це ми маємо проблеми на фронті, через це нестача військових. У нас не вистачає, щоб ви розуміли, навіть діловодів діловодства. Ще раз, це штабні, їх не вистачає. Ремонтників не вистачає, кухарів не вистачає, зв'язківців не вистачає, водіїв не вистачає айтівців, величезної кількості посад. Не вистачає людей. Просто посади є, людей немає. Мова навіть не про піхоту, про пілотів дронів взагалі окрема історія. Їх постійно не вистачає. Так от, Зеленський не хоче чим займатися. Що я можу сказати? Це примусити ми його не можемо, але, знаєте, є цікава історія. В тому, що вже західні наші партнери кажуть Зеленському, у України дуже слабка позиція. Путін вас дотискає. Тому ви вимушені будете посилити свою позицію. Ви можете її посилити тільки одним варіантом, стабілізувавши фронт. Тож, якщо ви хочете прискорити процес, то давайте. А Зеленський, схоже на це, каже, хай тоді, пам'ятаєте, син Трампа воює, хай тоді Трамп накладе санкції, це теж мотивує Путіна. До речі, це можна мотивувати, але санкції Трамп поки не накладає. І Зеленський поки не займається стабілізацією фронту. І от в такому паритеті, ідіотському абсолютно, ми сьогодні спостерігаємо, що відбувається. До речі, я хочу сьогодні нагадати всім вам, коли ви кажете, що все дуже складно, я погоджуюсь з вами, але уявіть собі, як зараз нашим військовим на фронті. Як зараз їм в цей лютий холод при тих всіх моментах, які є. Повірте, там значно страшніше і складніше, ніж в будь-якому місці. І цінуйте те, що вони роблять, не забувайте про це, бо ЗСУ залишається єдиною силою, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. І, до речі, залишається кращим перемовником з росіянами. Тому, повертаючись до наших баранів і цих перемовин, росіяни не хочуть поки реальних ніяких результатів, вони готові гратися в це далі. Чи може відбутися щось несподіване? Може, так, може. Але, по-перше, вирогідність цього просто якось дуже швидко несеться до рівня нуля. Причин сподіватися, що щось закінчиться, немає. Дійсно, в кінці лютого буде вікно можливостей. Чому в кінці лютого? Тому що закінчується зимова кампанія, і треба думати, починати весняно-літню чи не починати. І от тут буде питання, якщо Зеленський зможе стабілізувати фронт, а це можливо зробити, при бажанні і зусиллях, тоді Путін вимушений буде домовлятися. Якщо, бо в нього теж проблем, повірте, вистачає. Якщо ні, і фронт буде рухатись, тоді Зеленський скаже, давайте на переговори. Путін каже, да, як зараз, приїжджай до нас, до Москви.
але реальних переговорів не буде і результату теж не буде. Це буде балаканина і розмови в ім'я розмов. Якщо вас це влаштовує, ну тоді ви можете і далі тихесенько спостерігати, але якщо не влаштовує, ще раз нагадую, підтримуйте ЗСУ. Це надважливо. Тому 1 лютого чи відбудуться якісь прориви? Ні, не відбудуться. Чи відбудуться новий етап переговорів? Так, звісно, бо всім треба відрепортувати. І Зеленському треба відрепортувати, наша делегація була і досягла результату. Росіянам треба відрепортувати перед Трампом. Сказати, бачите, Дональд Фредович, ми їздимо, ми все робимо, ми хороші, на нас санкції накладати не треба. Давайте далі думати, як будемо заробляти гроші. Ну і Путін покаже, що всім країнам третього світу, що він теж хоче, якби прагне миру, але от не може домовитися з цим поганим київським режимом. Хворі люди навіть це повірять. А американці, у них найцікавіше, вони показують, що йде процес під мудрим керуванням Дональда Фредовича. І тут все зрозуміло. Але ви всі ж знаєте, що американці виставили умову. Вони в процесі до 15 травня. Якщо 15 травня не буде ніякого реального результату, який допоможе взагалі досягнути сізфайра, щоб американці зайшли в вибори без проблеми війни, тоді американці виходять взагалі з перемовин, бо це їм шкодить і торпедує їх на виборах. Поясню, про що йде мова. Трамп так часто обіцяв, що закінчить війну в Україні, росіян проти України, за 24 години, за місяць, за півроку, але вже більше року пройшло, а нічого не змінилося. І зараз в них вибори. Якщо він зайде на вибори з проблемою, а війна для них проблема, яку він не зміг вирішити, демократи будуть його бити цим зранку до ночі. А в нього і так вистачає проблеми. В нього впав рейтинг через міграційну політику, через вбивство в Міннесоті. В нього величезні проблеми в інших напрямках. Ну тож, плюс здорожчання в Штатах помітили вперше за багато років здорожчання товарів, і це їм дуже не подобається. І вони починають казати, а от пам'ятаєте, як раніше було? Такого раніше не було, щоб вказали так. Зараз з'явилося. Ну і все це буде бити. Тому якщо не буде перемог, то від цього, що несе проблеми, вони будуть позбуватися. І так само станеться з цією війною. Вони просто вийдуть з перемовного процесу, скажучи, що вони зробили все, що можливо, але Зеленський поганий, Путін поганий, Трамп хороший, тому він не хоче витрачати свій час на поганих хлопців. На жаль, ситуація саме така. Іншої ситуації поки що немає. Тут пишуть, що по зняттю Сирського, чи якісь інсайди. Так я ж в неділю розповідав про це. Так, дійсно, Сирського хочуть зняти, Федоров хоче зняти, але Зеленський хоче, щоб Сирський залишався, тому що, ну як вам так пом'якше сказати, хтось повинен підписувати щось з росіянами. І віртуально Зеленський не хоче підписувати, ну, росіяни не хочуть, щоб Зеленський підписував. Стефанчук в цей час буде хворіти, в нього буде швидка Настя, при тому стільки часу, скільки треба, тому призначить Сирському. Чому Сирському? Тому що Зеленському хтось розказав про хасавюртовські угоди і про те, що колись це підписав генерал Лебедь. Йому дуже сподобалася ця ідея, і він каже, ну, у них там генерал Лебедь, а у нас буде генерал Сирський, який все підпише. Сирський теж не захваті. До речі, мені декілька джерел часу сказали, Гнатов сказав, що він нічого підписувати не буде. Взагалі. Тому, що я можу сказати? Про Сирського все зрозуміло. До речі, на заміну йому, кажуть, можуть прийти один з двох. Або Мейсюк, або Драпатий. Більша вірогідність у Мейсюка, але подивимося, що буде далі. Повертаючись до нашої теми. Тому сьогодні всі перемовини будуть імітацією бурхливих дій. Якщо в 1 лютого на наступному етапі перемовин вдасться домовитись хоч би про обмін полонених, це буде неймовірний результат. Я вам серйозно кажу. І треба буде аплодувати, що змогли цього досягнути. Росіяни, до речі, це розуміють, тому тягнуть цим питанням. Але от перше, ви як бачите, що вже не стріляють по енергосистемі. І, до речі, а що по ній стріляти? Вони майже всю її знищили. Тут найцікавіше, що зараз росіяни кажуть, якщо ми не погодимось, вони кажуть, не погодимо з американцями, те, що наш тіньовий флот не чіпають, тоді ми знову будемо бити по енергосистемі. Ну, мерзота, що сказати? Мерзота, ще раз. І тому дуже важливо розуміти, що в будь-який момент це може все поновитися, якщо не будуть досягнути домовленості.
Нічого дивного. Нема взагалі того документу, який би росіяни б не порушили. Нема тої угоди або домовленості, яку б Росія не порушила. І це, до речі, для всіх тих, хто каже, давайте домовлятися з Росією. Ну вона вже змінилася. Як вона змінилася? Ви бачите, як вона змінилася? Це країна лайно. Ви хочете з лайном домовлятися? Ви і в війні вимараєтесь, і результат не отримаєте. Їх можна тільки примусити. А це треба робити через стабілізацію фронту. Гаразд, рухаємось далі. До речі, друзі, у мене до вас прохання. Таке дуже дивне. А напишіть, будь ласка, там буде одна тема про Баканова і те, що він втік, там буде ще багато чого. Скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, 3 лютого буде засідання ТСК, на яке запрошений Баканов? Через скандал з Сергієм Ваганяном, який розповів і показав, як давав гроші Наумову і Баканову. Як ви вважаєте, Баканова знайдуть до цього часу, бо Нацпол шукає Баканова, щоб вручити йому запрошення на ТСК. Напишіть в коментарях зараз, знайдуть або не знайдуть. Ну, мені цікаво, дійсно, як ви вважаєте. Бо, що боятися, прийди, тобі поставлять запитання, ти зможеш відповісти. Тому напишіть, будь ласка. До речі, до кінця цього тижня ви побачите не просто наступну серію, а те, що повинно мотивувати прибігти Баканова, або навпаки, втікти. Там в залежності від того, на що він налаштований більше. Бо мені здається, після того, як він дав інтерв'ю тільки «Страна.UA» підсанкційному російському виданню і відмовився всім іншим давати інтерв'ю, то тут я вам хочу сказати багато запитань, чому саме так і чому він зараз ховається. До речі, до нього є ще найцікавіше питання, яке поставив Ваганян. Ви знайомі? Гроші вам приносили? На якій підставі він знаходився в кабінеті? Чому? Де? Як? Там стільки запитань буде. Ой, буде весело. Гаразд. Повертаючись до цієї історії, щоб закінчити з Ваганяном, на цьому тижні подивитись нову серію. Цікаву серію. Дуже цікаво. І ще одне прохання до вас. Все ж таки напишіть, будь ласка, от Миколаїв пише, не знайдуть. Ну, Юрій, ну чому ви кажете, що не знайдуть? А вдруг знайдуть? Уявіть собі. Він ходить в спортзал «Динамо». Ой, вибачте. Звідки я знаю, навіть не знаю. Я знаю ресторани, де він сидить, в Києві, і нікуди не дівається. То чому ж його не знайдуть-то? Якщо рядовий Береза, знає, де лейтенант Баканов, солдат Береза, вибачте, нема вже рядових, солдат Береза, знає, де лейтенант Баканов, то що заважає нашому Нацполу знайти? Ну, було б бажання. Тому я от вірю, що все ж таки знайдуть, вручать і щось вони всі, щось ви всі пишете, що ви всі не вірите? Ну як ви не вірите, що його знайдуть? Страшні ви люди. Або реалісти. Навіть не знаю, чого більше. Поїхали далі. До Баканова повернемося, а ви поки пишіть. І напишіть, до речі, дійсно, от я дивлюсь, небагато людей написало, звідки дивиться цей ефір. А що відбулося? Хуст, Донецьк. Я вибачаюсь, Донецьк зараз чи просто ви з Донецька? У будь-якому випадку дякую. Це важливо. Закарпаття, Хуст, Одеса, Полтава, Львів, Ломбардія, Італія, якщо не помиляюсь. Далі Англія. Не Велика Британія, а саме Англія, Стара, Миколаїв, Позняки, Каліфорнія. Слушайте, де Троєщина? Де центр Всесвіту? От не вистачає. Дніпро, Полтава. Гаразд, про це поговоримо трохи пізніше. Давайте пишіть в коментарях, звідки, я буду зачитувати трохи пізніше. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив про готовність президента Володимира Зеленського до особистої зустрічі з Володимиром Путіним для вирішення в межах мирних переговорів двох найважливіших питань щодо території та ЗАЕС. Далі цитата Сибіги. Зустріч Путіна та Зеленського має... почекайте. Це заявив він. А далі слова посіпаки Путіна. Такого там в них є Ушаков. Це радник Путіна, і він заявив, зустріч Путіна та Зеленського має бути підготовлена та орієнтована на результат. Якщо Зеленський готовий, нехай приїжджає до Москви. Ми забезпечимо всі умови. Заявив відповідь на це цей помічник Путіна. А отут найцікавіше. Тому що поясню. Всі розуміють, що
Зеленський не поїде. І, до речі, якщо б він погодився їхати, це було б безглуздя. Якщо хтось не знає, ну, попри всі гарантії, вони його полонять і будуть ще там, ну його нафіг. Ви що? Дивіться, як би ми не ставилися до Зеленського, він президент України. Не можна віддавати президента нашим ворогам. Більше того, як це буде виглядати? Цар сидить в Кремлі і приймає капітуляцію у збунтувавшогося васала. Ну, десь так вони бачать це. Більше того, Путін не готовий говорити з Зеленським. І це правда. І саме тому він пропонує приїзд, знаючи, що Зеленський не поїде. А більше того, знаючи, що Зеленський у відповідь не запросить його в Київ. Бо після того, що путінські вандали зробили в Бучі, в Маріуполі, в Куп'янську, в Бородянці, в всіх інших містах і селищах, де вони вбивали, гвалтували, карали, страчували, я хочу сказати, запрошувати його в Україну – це остання справа. Він тут взагалі не може з'явитися. Він не просто персона нон-грата, це злочинець номер 1. І запрошувати його в Київ не можна. Тому те, що ми зараз бачимо, це провокація. Класична кремлівська провокація, але технологічна. Бо вже бачив, як деякі ЗМІ, не європейські, зразу кажу, латиноамериканські, пишуть, Путін проявляє волю до миру. Ну, якщо хочеш бути ошуканим, будеш ошуканим. І коли таке пишуть, якщо не за гроші, то справжні дурні, які не проти, щоб їх, ну, надурили. Тому тут я не здивований. Але мене здивувало в цій історії інше. Сибіга в тому ж інтерв'ю заявив, я, наприклад, не буду зустрічатися з Лавровим, бо це окремий трек. І тут ще раз хочеться сказати, пан Лавров, ви міністр закордонних справ. Вам варто вже трохи згадати про це. Ви не просто виконавець і пейджер Джан, який бігає по команді Єрмака і виконує всі його завдання. Ні, ви міністр закордонних справ. Ви повинні формувати українську зовнішню політику, а головне, якщо є можливість наблизити фінал війни, то ви можете зустрічатись навіть з чортом лисим, до речі, з тим ж самим Лавровим. Він підходить ідеально під це визначення. Бо навіть Черчилль, коли сказав, я готовий потиснути руку чорту, щоб перемогти Гітлера. А тут треба що завгодно робити. І так, щоб Україна не програла. Тому це черговий раз підтверджує те, що багато хто каже. Сибіга просто виконавець. Йому кажуть, він робить. В нього обмежені повноваження. В цьому питанні Кислиця набагато сильніше як дипломат і має більше повноваження. Саме тому Кислиця присутній на перемовинах, а не Сибіга. Сибіга готовий виконувати накази. Кислиця готовий приймати рішення. Це позитивно і це варто уваги. Але ще раз хочу сказати, проблема в тому, що коли міністр подібне заявляє і каже, що Путіним готовий зустрітися, він місяць назад на Різдво Зеленський казав, що б ти сконав. От від що б ти сканав до готовий зустрітися, місяць пройшов. Хлопці, ви послідовні, а не те, що ви подумали. Але ж треба ж здоровим глуздом якось товаришувати. Ну і це ж таки Сибігі треба згадати, що він міністр. Навіть взяти себе в руки і зробити надзусилля. Поліція шукає колишнього очільника СБУ та друга Зеленського, адвоката Ваню Баканова, щоб забезпечити його присутність на засіданні ТСК 3 лютого. І схоже, що Баканов не хоче йти на ТСК. А більше того, вже відомо, що після того, як Олексій Гончаренко, який є керівником цієї ТСК, повідомив Баканову, що він його чекає, Печерський суд вимагає відкриття справи по держзраді проти Гончаренка, не пов'язуючи це з викликом Баканова. Просто кажуть, через заклики, все інше. Раніше заклики нікого на Банковій не дратували. Дратували, але не вимагали такої статті. А зараз, після виклика Баканова, іди сюди. А що трапилось? Що ж так болісно про Баканова? Дуже цікаво. До речі, вам цікаво, що саме лякає друга Зеленського? Я поясню. Баканов багато знає. І Зеленський знає про те, що відбувалося. Тим більше, що Ваганян в ефірах казав про те, що він говорив Зеленському і все йому доповів особисто. І Зеленський йому поклявся, що все, якщо підтвердиться, я покараю Івана, він все тебе повернуть, будеш працювати. Покарали тільки так, зняли з посади і все, більше нічого.
навіть адвокатство отримав, до речі, як і Єрмак зараз. Так от, те, що ми бачимо зараз, це намагання перетворити шоуменами процеси на правові процеси на фарс. І чому? Тому що вони розуміють, якщо Ваню дійсно візьмуть за шкірки, а це можливо, тому що Ваганян готовий свідчити публічно, готовий надати докази, готовий надати відео, фото, аудіо. Більше того, він хоче тільки одне: дайте йому статус викривача, і він все віддасть. І після цього він готовий, як мінімум, називати, з кого брали гроші, а далі можна опитати і дізнатися, дійсно вимагали і брали чи ні. Розповість, куди вклали ці гроші, це теж окрема цікава історія. Держава ж повинна повертати вкрадене в неї. І там багато чого ще. Тому, повертаючись, щоб закрити цю історію, перейти до наступної теми, Зеленський розуміє, якщо на Ваню почнуть тиснути, він погодиться обміняти свою волю і свободу на те, що він здасть про всю їхню банду. А він знає, ось що він знає. Там, до речі, багато питань. І по Наумову, і по Кулінічу, і по допомозі на виборах від Сівковича, який керував мережою ФСБ і працював на перемогу Зеленського. Ой, скільки всього буде. До речі, про це писали британські ЗМІ, і поважні британські ЗМІ. В Україні це передрукували, але так тихесенько. Тому, що я можу сказати? Зеленський дуже не хоче, щоб Ваня з'явився. Бо Ваня може бути ключовим свідком. А Володимир Олександрович не лише шоумен, а ще й людина з інстинктом самозбереження. І цей інстинкт мотивує його більше, ніж кого-будь іншого. Так, шукайте Баканова біля Міндіча. Ні, не може там бути, я знаю це точно. Бо якщо б він перетнув кордон, скажімо так, я про це знав. Не питайте звідки, просто дізнався б. Більше того, про це б дізналася ще велика кількість людей, які уважно спостерігають. Баканов в Києві. Його не треба ніде шукати. Просто треба, як там казав Зеленський, просто треба побажати зробити це. І знайти. Ще раз кажу, спортивний клуб «Динамо», де він живе, теж відома його домівка. Тому не проблема. До речі, може запитати його охорону. Його охороняє Альфа СБУ. Альфа ж точно знає, де об'єкт їх охорони. Тому все інше – це гра. Пане Михайло, Троєщина, дякую, ви з'явилися, я вас чекав. Ой, хочу сказати, що Троєщина мені зараз щиро шкода, але як написав мені один дописувач з Троєщини, ми це обрали, ми це тепер і їмо. Це дійсно вибір Троєщини, і це окремо. До речі, це вибір всієї країни. Але про це якось іншим разом. Не сьогодні. У нас є величезна проблема, про яку варто сьогодні говорити. І більше того, ця проблема, яка може впливати на майбутнє. Я вам поясню. У нас зараз відбувається процес, який через внутрішні політичні свари в одній європейській країні шкоду може отримати Україна. Але по аналогії з цим це може масштабуватися. Про що йде мова? Зараз поясню. У керівництві Чехії зріє внутрішньополітична криза, яка може вплинути на обороноздатність України. Мова йде про відмову уряду Чехії передати Україні легкі штурмовики Л-159, які ідеально можуть бути використані саме для боротьби з шахедами. Це дійсно вандервафля по боротьбі з шахедами, як би це дивно не звучало. І більше того, що відбувається, і чому Україна стала заручницею внутрішніх політичних питань в країнах ЄС, і чи може це масштабуватися, я зараз вам поясню. Проблема в тому, що в Чехії нещодавно пройшли вибори, і з проукраїнської влади вона змінилася на владу, яка не є симпатиком України. Там відбувся конфлікт між президентом Чеської Республіки Петром Павлом, генералом Петром Павлом, який є відкритим симпатиком України і антипатиком Росії, і міністром закордонних справ країни Петром Мацінкою. Пан Петр Павел заявив, що Петр Мацінка шантажував його у питанні призначення лідера коаліційної партії
автомобілісти Філіпа Турика на посаду міністра охорони навколишнього середовища. Якщо Петр Павел, як я і сказав, є проукраїнським політиком і фактично проєвропейським, проукраїнським, прагматичним, військовим, розумним, то партія моторісти, автомобілісти, займає чітку позицію євроскептиків і взагалі не підтримує допомогу Україні. А при цьому Петр Павел та уряд Чехії на чолі з прем'єром Андрієм Бабішем займає протилежну позицію у питанні передачі Україні літаків. Якщо президент Чехії підтримує цей крок, то уряд Бабіша ні. Розумієте? Полярні позиції. Бабіш з самого початку казав, що він проти допомоги Україні. Тому, що ми спостерігаємо? До речі, навіть те, що Україна хоче купити, це не передача безкоштовно. Купити ці літаки Л-159. І от тут найцікавіше. Там є ще один, до речі, політик такий, який виступає проти передачі українських літаків, і це спікер палати чеського парламенту Акамура. Пам'ятаєте, який зняв флаг, який зробив заяву, після якої там Чехія вибухнула, реально вибухнула. Він відстоює проросійську позицію, він є, до речі, дуже цікавий. Він народився в Японії, мама чешка, тато японець, і він, той самий випадок, коли що таке шлях честі не дізнався від тато, а від мами, мабуть, не дізнався про те, як російські військові гасили Пражську весну. Що зробити? Це історія, яку треба вивчити. Мабуть, він пройшов повз. Так от, за словами Петра Мацинки, єдина причина, чому Україна не отримає Л-159, те, що Петр Павел необачно говорив про це зі ЗМІ. Я, можливо, переконав би в цьому Томі Акамура, але тепер вже неможливо. Сукупність цих фактів говорить тільки про одне, що рішення уряду щодо літаків стає просто елементом політичної помсти президенту, тиску на Україну і елементом політичного шантажу. Тож, скажімо так, допомога Україні стає не просто розмінною монетою, а стає історією, яка може масштабуватися. Поясню, про що йде мова. Сьогодні, в переважній більшості країн абсолютно проукраїнські уряди. Але все це може змінитися. Наприклад, та ж сама АДФ показує, що вона не втрачає, навпаки, набирає електоральну привабливість. Більше того, ми бачимо, що в Голландії сьогодні партія «Свобода», яка є доволі праворадикальною і антиукраїнською, теж збільшує електоральну підтримку. А ще, наприклад, в Данії через скандал з Фаєрпойнтом в цьому році, що не помиляюсь, в листопаді, будуть вибори. І в Данії прем'єрка Фрідріксен і її партія може отримати першу поразку через скандал з Фаєрпойнтом. Як відомо, Міндіч, якщо нагадить, то нагадить всім. От навіть данцям він нагадав. Так от, якщо влада всюди там буде змінюватись, повірте, вони будуть дивитися на приклад Чехії, Угорщини, інших країн, плюс будуть мотивація з країн, наприклад, таких як Росія, не публічно, і будуть приймати рішення, які нам дуже не сподобаються. І це треба розуміти. Що треба робити? По-перше, бажано, щоб більше такі скандали не масштабувалися корупційні і з ними боротися. По-друге, посилювати свою позицію на зовнішньому контурі. Тут якраз бажано все ж таки, щоб міністр цим займався, бо президент більше по фоточках, по їздочках і там по рукопотисканню і, скажімо так, по тому, що його не напрягає. Але ж маємо, що маємо. Так от, а ще важливо в інформаційному полі прокачувати потрібні нам тези. Чого не відбувається майже зовсім. Бо немає на це ресурсів, гроші не закладені в бюджет, і ми бачимо, як на ті самі стратегічні комунікації витрачаються гроші на чорних піарників, на якихось чорних блогерів, на дискредитацію того ж самого Залужного, на атаку по опозиції, на все, що завгодно. Це питання. Це велике питання пріоритетів. І поки в нашій владі пріоритети, скажімо, не найкращі, а особисті, а не державницькі, так і буде. І ще один момент. Останній. На жаль, ми не можемо впливати на все. Це правда. Тут, як би ми не ставились до Зеленського, він на все вплинути не може. Він зараз
пожинає те, що посадив декілька років тому. Треба було вести себе з самого початку інакше. На жаль, зараз ми заручники ситуації, тому дуже важливо не зробити ще гірше. А для цього треба робити висновки. Ну і бажано, щоб у нас відбулись вибори, на яких зміниться влада. Нова влада може змінити ставлення і до України, і змінити взагалі ситуацію по відношенню ставлення виборців в тих європейських країнах до українців. Потрібно, щоб вони більш позитивно до нас ставилися. А це теж потребує роботи, величезної роботи. На жаль, цього поки теж немає. Друзі, ну що, дякую вам, що ви дивитесь. Але, знаєте, от я зараз на секунду вийду і подивлюся статистику, мені дуже цікаво. І можу сказати, що я навіть заздалегідь скажу, що менше поставили вподобайок, ніж тих, хто дивиться. Тому зараз так дивимось. Ну, що я можу сказати? 40% поставило вподобайки. Ну, вже краще не 23, тому що, не 27, верніше. Тому що коли 73% не ставлять, в мене завжди величезні питання, що це за 73%. Тому, друзі, поставте зараз вподобайку, не забудьте, підпишіться, тим більше, що в кінці тижня, щоб не пропустити нову серію Сергія Ваганяна, і натисніть дзвоник. Тоді вам нагадає, що ця серія буде і треба її дивитися. Я дякую вам, що ви небайдужі і активні. Не забудьте ще поширити відео. Хай інші теж дізнаються, що відбувається. Поїхали далі. Про суддю. Це дуже цікаво, до речі. Це те, що мене особисто зачепило, і те, про що я хотів сказати. Чи пам'ятаєте ви, як колишній суддя Тандир в стані алкогольного сп'яніння скоїв злочин? Він тоді збив нацгвардійця на блокпосту. Мені, до речі, просто вибісило, коли там була ціла череда правників, які з прокуратури, з суддівського корпусу, які дуже товаришували з Тандиром, які почали казати, а все це не так, а от ви знаєте, що оцей нацгвардієць незаконно там стояв, бо у нас незаконно взагалі, щоб були блокпости. Мені хочеться запитати, а війна у нас взагалі законна? Це ми її викликали чи як? Ну, тому, може, якось будемо більш прискіпливо ставитись до того, що відбувається? Чи це взагалі інше і не так турбує цих людей, а їх турбує, що їхнього партнеру по бізнесу, бо для них судочинство це стало бізнесом. Бо судді і прокурори у нас живуть так, як ніхто інший не живе. Так от, може, це їх хвилює? Мені здається, що треба трохи протверезіти, бо те, що відбувається, це ненормально. Для тих, хто не пам'ятає, я нагадаю про суддю Тандира. Тандир збив людину, збив нацгвардійця, потім намагався здати аналіз сечі, щоб довести, що він тверезий, з води з крану і своєї слюни. Я не жартую. Далі намагався фіктивно розвестись з дружиною, щоб нічого не дісталося, якщо будуть виплати родині вбитого їм нацгвардійця. Це для розуміння про те, хто такий Тандир. Окрема історія – це те, що він уникав. В общем, людина хоче уникнути відповідальності. Розкаявся? Та ні. Намагається? Так. Чи допомагають йому? Бачимо, що справу затягнули. Більше того, ми бачимо, що зараз відбувається. Бо, наприклад, через затягування справи, через все інше, ЄСПЛ зобов'язав Україну виплатити 2350 євро компенсації Тандиру за тримання під вартою. Бо ЄСПЛ, Європейський суд з прав людини, визнав порушення статті 5 Європейської конвенції у справі Тандира, який понад 2,5 років перебуває під вартою без альтернативної застави. А чому дійсно 2,5 роки перебуває під вартою? Чому не можуть швидко все довести? Не можуть чи не хочуть? Бо мені здається, що це відбувається намагання врятувати Тандира. Відверто. Більше того, бачачи, що я читав висновки ЄСПЛ, що там українські судді формально погоджували арешт, повторюючи однакові аргументи про гіпотетичні ризики без конкретних доказів, розглядаючи інші запобіжні заходи. Це, до речі, все одне. І от тут питання. Україна ще вбивці нацгвардійця повинна виплатити буде гроші. Мені здається, що це якийсь треш. Це ненормально. Так от,
Сьогодні суд дозволив екс-судді Тандиру вийти з СІЗО під заставу в 119 мільйонів гривень. Для тих, хто каже, о, це величезна сума, він не заплатить. Нагадаю, що очільниці Хмельницький МСЕК Крупі теж спочатку сотні мільйонів гривень нарахували. І, до речі, очільнику Верховного суду України теж мільйони гривень, а потім понизили тихесенько, їх всіх випустили. І те, що ми зараз бачимо, це якраз та історія. Замість того, щоб судочинство було справедливим, швидким і правовим, ми бачимо, як вони намагаються підлаштуватися під ситуацію. Ну, це ненормально, це взагалі ненормально. І мені здається, що цю країну ведуть до того, що люди почнуть, і це страшне, я цього боюсь, дуже боюсь, будуть симпатизувати судам Лінча і Вігелантам. А тоді Україна втратить свою суб'єктність з держави. Це ненормально, бо в цивілізованих країнах всі питання вирішуються через суд. Але коли люди бачать, що справедливість і законність через суд не вирішити, вони беруть їх в свої руки. І тоді Україна може перетворитися в Сомалі. Південно-європейське Сомалі. Нам комусь це потрібно? Мені здається, ні. Тому я вважаю, що треба все ж таки давати собі раду, і суддям треба повертатися до здорового глузду. До речі, мені колись Сергій Власенко розповідав, що після першого Майдану судді йому казали, що припинила з практика брати гроші, припинилась. Чому? Тому що судді чекали, що до них прийдуть і будуть їх вішати. І вони боялися, це страшне. Потім бачили, що ніхто нічого не чіпав і підняли на 30% суму хабарів, щоб компенсувати той час, який вони не працювали за хабарі. І зараз ця практика існує. Ну, всі те, що беруть судді хабарів, знають всі. Їх НАБУ постійно ловлять на цьому, а інколи вони собі умови цікаво виписують. Ну, наприклад, як суддя Чорна в ВАКСі. Та взагалі там наколядували, я би сказав так, будучи членом комісії по видачі квартир. Вони взагалі всі один одному допомогли отримати державні квартири. Але це окрема історія, колись ми про це теж поговоримо. Бо вже були випуски, якщо хочете, наберіть в Ютубі, знайдете мої відео з цієї теми. Там багато чого цікавого. Так от, ситуація з суддями страшна. І треба розуміти, що право на чесний суд був навіть записаний в Торі у древніх юдеїв. Бо це базовий стандарт. Це так звані авраамічні заповіді. Але я не бачу, щоб в Україні до цього ставилися як до базової історії. Більше того, хто тільки не намагався використовувати телефонне право, щоб керувати судами. І, до речі, з цим треба якось закінчувати. Вплоть до того, що передавати право приймати рішення переважної більшості в британські суди. Ну, якщо у нас нема довіри до суддів, то або вичищати ці Авгієві стайні і паралельно щось робити, або сказати хрест на них і все в Британію. Ну, так, до речі, робить Казахстан по бізнес-справах, так Сингапур робить, та багато країн, які не вірять в свою судову систему. Так, судді будуть жити погано. Але країна може жити краще. Тут головне, щоб це сталося. Далі, давайте поговоримо. До речі, я хочу подякувати всім, хто почув моє звернення. Майже 200 людей відреагували і поставили вподобайки. Приємно, шйорт по б'єрі. Приємно, що чуєте, приємно, що не пасивні, хоча пасивних у нас, а потім вони ображаються, що життя з ними так. Так от, поїхали далі. Друзі, все окей? Ви мене бачите? Напишіть, будь ласка, зараз, а то в мене чорний екран чомусь стався. Ні, все повернулося, все нормально. До речі, да, от пише Тандир 2000, Насирова 9000. А це порушення закону. Давайте, отут, як, до речі, можу сказати, порушення закону є. Тож треба не порушувати закон. Розумієте? Так, нас вибішує, що Тандиру виплачують гроші. Але виплатили ж за порушення закону. І якщо Тандиру виплатили, то наступному, хто порушить, теж виплатить. Тому бажано, щоб не порушували. Взагалі, треба все ж таки в Україні запровадити регресне право. І що це буде? Це коли хтось призвів до того, що Україна повинна виплатити, виплачує це своєї кишені. Як тільки це станеться, повірте, верховенство права стабілізується по повній. Ну, якщо ви погоджуєтесь зі мною, напишіть, чи погоджуєтесь ви, що якщо та людина буде відшкодовувати ці виплати, яка призвела до цих проблем,
то, думаю, наступно буде 100 разів думати, чи треба приймати рішення, які можуть призвести до виплати з його кишень. Пишіть про це в коментарях. Подивимось. Мені подобається, не всі пасивні, просто часу на відео не вистачає. Дивіться, тут не на відео. Натиснути на вподобайку – це менше, ніж мить. Чпок, все. Але гаразд, можна шукати. Той, хто хоче, шукає можливості. Той, хто не хоче, шукає виправдання. Істина, яка відома. До речі, якщо ви вважаєте, що лише в Україні обговорюють те, що Давід Арахамія був на зустрічі в Абу-Дабі в кросівках від Balenciaga, то ви не праві. Про це пишуть навіть в Китаї. І за цим оцінюють Україну. Такий бидло-стиль виконання очільника Монозброду не залишився непоміченим для світових ЗМІ. Про це писали і в Європі, і в Америці. Пишуть. Чому так поводиться Арахамія? Тому що може. Тому що знає, що йому за це нічого не буде. Які загрози в цьому для України? От зараз я про це розповім. Але давайте по черзі. Арахамія представляє Україну на цих перемовинах. Арахамія представляє не просто Україну. Він є тою людиною, яка очолює монобільшість в Верховній Раді. Тепер уявіть собі, що людина повинна бути в якомусь дрес-коді. Але вона каже, та мені байдуже цей дрес-код, мені це не потрібно. Я хочу інше, я хочу прийти, як хочу. Хочу в шльопках, хочу в шортах. А якщо, до речі, не забули, то вони пишались тим, що на початку їх каденції, що коли влада тільки прийшла, коли Зеленський прийшов та всі інше, вони потужно і незламно дозволили ходити в офіс президента в шортах. Блін, досягнення неймовірне. Вони не здобули того, щоб не крали люди, щоб корупцію не займалися. Вони не здобули того, щоб порядні люди були в своїй фракції. Ні, вони здобули іншого. Рішення ходити в шортах. От з чого вони почали, тим воно зараз, мабуть, не закінчується, а в тому форматі і триває. Я вам зараз дещо продемонструю, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Бо коли про це пишуть всі, це проблема. Це показує, що це ненормально. Коли б це було, всі в костюмах прийшли, все, ніхто б навіть не звернув увагу. А тут фріковість. І це проблема, бо дипломатія – це трохи інше. І вона вимагає від людей стандартів, базових. А тут хто представляє? До речі, коли Україну представляють власники неукраїнських паспортів, це окрема історія. І про це теж не варто забувати. Так от, Арахамія з'явився в Balenciaga. Тут написав, у мене теж є Balenciaga. Супер. Якщо ви не ходите на офіційні прийоми, можете ходити хоч в стрінгах по центру Києва. Це ваше право. Але коли ви офіційна особа, і ви приходите отак, от в цьому, і про це пишуть міжнародні ЗМІ, це ненормально. Розумієте? Ненормально. Більше того, треба зрозуміти, коли всі інші виглядають як, скажімо так, не діджеї, а політики, тільки наша незрозумілість виглядає отак, то це і говорить про ставлення. Хоча мені цікаво, яка різниця, як він виглядає, коли писав Лондонському суду, що не треба на Абрамовича накладати санкції через те, що той гаманець Путіна врятував 400 тисяч українців, життів українців. Може, тому і ходить зараз в Balenciaga, тому що вважає на офіційні заходи, що вважає всіх інших лохами. Тому що всі ж змовчали. Проблема не в Balenciaga, проблема в тому, що він прийшов. Якщо він завтра прийде в шльопках, це буде нічим не краще. Є дрес-код. І ти або папуас, або культурна людина. Обирай для себе. Бо коли ти залазиш на стіл, щоб покушати зі стола, а всі сидять за столом на стільцях, і не треба розповідати, що ти так вважаєш, що можна. Не можна. Є етика, є правила, є протоколи. І от це треба зрозуміти. І поки у нас будуть виправдовувати отакі факапи, казати, та фігня, що ви заздрите. Ні. Це імідж країни. По цьому дятлу судять про нас. І це треба розуміти. Але ж, бачите, гроші на Balenciaga є, а мізки, щоб зрозуміти, що це неподобство, немає. Що я можу сказати? Це життя.
все життя. Далі треба, ну, пишуть, як бендюжник якийсь. От не треба ображати бендюжників. Я спілкувався з бендюжниками, нормальні люди, в той ж самій Одесі. Це взагалі, дивіться, це не треба ображати їх, порівнюючи з ними Арахамію. Це образа до бендюжників. Він просто непорозуміння. І на цьому треба ставити крапку в цьому питанні. Так от, останнє, що я хочу сказати, що він приходить так, тому що знає, що йому нічого не буде за це. Йому ніхто не скаже, що це ганебно, йому ніхто не скаже, що це неправильно. І от це проблема. Бо люди, які ігнорують правила для себе, вони потім ігнорують правила по відношенню до інших. До речі, як ви думаєте, а чому попри всі підстави і попри всі скандали НАБУ і САП ні разу не чіпали Арахамію? Як думаєте? Цікаво. Тому що скандалів величезна кількість. І використання літака в приватних цілях, і моменти, коли він літав на літаку Фірташа, і автівка Кауфмана, і багато чого ще. І все це як з гуся вода. З того самого гуся, якого любить душити Арахамія. Гетманцев, вибачте. Теж один друзяка Арахамія. Так от, в мене запитання, як ви думаєте, чому ж НАБУ і САП його не помічають? Бо сам Арахамія каже, що в них з ним все в дьосна. І він спокійний. Подивимось. Якщо так все буде відбуватися і далі, то не збрехав. Хоч в цьому не збрехав. Поїхали далі. До речі, я не знаю. Зараз цікаво, це моє питання. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви зараз в соціальних мережах Facebook, Instagram, Telegram, Threads, X, як іде атака по Залужному, і дуже часто військові атакують, і йде навпаки дуже позитивні відгуки про Буданова. Помітили чи не помітили? Мені цікаво, напишіть зараз в коментарях. Помітив або помітила, не помітив або не помітила. Мені цікаво, тому що це важлива історія. Це, до речі, про увагу і взагалі, чи можуть достукатися до нецільової аудиторії або до цільової аудиторії тих, хто це запустив. Я поясню, що відбувається. Спостерігаються зараз дві тенденції, які мають ознаки замовних інформаційних кампаній. Перша – проти Валерія Залужного з використанням військових, друга – на підтримку, м'яко кажучи, Кирила Буданова. На підтримку – це намагання просто розігнати його рейтинг. І щоб для цього навіть міфологізували. Мені дуже сподобалось, як міф придумали про Буданова, що коли хтось підіймав питання про територію, Буданов там казав, а як вас же прізвище, я хотів записати щось в блокнот, і після того ця людина нічого не казала. Це брехня. Тому що питання території стоїть руба, і росіяни від нього не відходять. І більше того, там був голова ГРУ. Йому байдуже, знають його прізвище, не знають його прізвище українці. Він наш ворог, і він це розуміє. І він, до речі, якраз артикулював про те, що Україна повинна вийти зі всіх територій. Це для тих, хто розповсюджує казки. Але в казки люди хочуть вірити. Казки взагалі дуже приємно сприймати. Це і, пам'ятаєте, це і кава в Криму, і 3000 ракет до кінця року, і що все як завжди. Тому, ще раз кажу, тут цікава історія. Так от, як ви вважаєте, хто ж тут замовник? Тому що це ж потрібно мати відповідь на це. А я от вважаю, що замовником є Офіс Президента. І більше того, я вважаю, що головна тема сьогодні, яка стоїть перед Зеленським, як переобратися або збити рейтинг Залужного. І тут для нього цікава історія. Сьогодні Зеленський на 3-му місці. На 1-му місці Залужний, на 2-му місці по довірі Буданов, на 3-му місці Зеленський. Але Зеленський може дуже швидко спуститися на 4-те, 5-те, 8-ме місце. Ще пару таких скандалів, як з Міндічем, Бакановим, як з Шафіром, Шурмою, зараз Дейнека. Далі будуть тільки більше. Ви бачите, що їх стає все більше і більше. І тоді буде цікаво, як він буде на це реагувати. Але проблема ж не в цьому. Проблема в тому, що він все одно хоче переобратися. Або отримати гарантії, що його не будуть наздоганяти. І тому йому зараз важливо розігнати рейтинг Буданова, щоб він піднявся до того ж рейтингу, що і Залужний. Або торпедувати рейтинг Залужного, щоб Буданов навіть, якщо залишиться на цьому ж місці, то Залужного зменшити в підтримці у суспільства. Бо тоді
будуть гратися в, як по-русски, знаєте, приємник, а по-українськи гратися будуть в нащадки. Будуть в того, хто прийде після Зеленського і буде в це такий спадкоємець, він буде отримати спадщину Україну. Вони будуть це гратися, бо Зеленський хоче робити все, що завгодно, аби не отримати покарання, і він, його шобла за те, що вони зробили. Так от, в наступника будуть гратися чи не будуть, як ви думаєте? Це перше. А по-друге, напишіть все ж таки, чи бачите, чи не бачите ви, помітила, да, помітив, да, все правильно. Бачите, вони все ж таки б'ють. А тепер найцікавіше. Дискредитація йде на рівні особистого ставлення, інколи, скажімо так, неповної інформації, далі, або там якихось образ, ще чогось. До речі, мені відомо, що деяким військовим пропонують місце в майбутньому списку, якщо вони погодяться атакувати. Це теж зрозуміло, бо люди, як сказала мені одна людина, яка воювала, до речі, добре воювала, дуже медійний військовий, я більше горбатися на заводі не буду. Я хочу в депутати, і я хочу забезпечити себе майбутнє. На жаль, така думка не поодинока. На жаль. І будуть ті, хто готові будуть, як багато хто інший, от як сьогодні в Верховній Раді, отримувати гроші і тиснути на зелену кнопку за закони, або не тиснути, щоб виходити. Тому тут нічого дивного. Проблема в тому, що ці люди, які б'ються сьогодні за Україну, щоб вона не стала Росією, не проти реалізовувати російську практику. Бо в Росії якраз депутатам платять гроші влада, щоб вони не вякали, а приймали закони, які хоче Путін. Ну, тут буде трохи інакше. Не Путін, а якась купка людей. Тому проблемна історія. Проблемна. Вона підіймає взагалі такий пласт питань. Я не звинувачую нікого, я кажу, як є. І найгірше в цій ситуації, що люди йдуть чесно заробляти. Ні, так, не чесно. Вони чесно кажуть, що йдуть заробляти. Але ж після цього вони дуже будуть дивуватися, коли чергові підозри в корупції будуть отримати від НАБУ і САП. А те, що це буде, це гарантовано. І от це страшна історія. Страшна. Але, повертаючись до всієї цієї ситуації, можу сказати, ми не перші, хто таким з цим зіткнувся. Така ж сама історія була в Вірменії після війни. Така ж сама історія була в Сербії, в Хорватії. Така ж сама історія була во всіх країнах, які пройшли через подібні війни. Тому, чи можна це вирішити? Можна. Але це вирішується тоді, коли є, перше, робота з ветеранами, друге, є люди, які є моральними компасами для суспільства, їх не атакує влада, а у нас навпаки якраз моральних комплексів, як бачите, моральних авторитетів, влада атакує. І головне, коли є чітке розуміння, що це може шкодити державі. От тоді можна змінити ситуацію. В інших варіантах ні. Тому або ми пройдемо цей шлях і вилікуємось, або буде поганий сценарій. На жаль, це закон, який існує, закон Всесвіту. Тут ти повинен сам вибирати для себе. Або ти працюєш над помилками, виправляєшся, або погоджуєшся завжди писати на двійки і виправляти руками потім свої оцінки, які не будуть справжніми, але тебе будуть якось задовільняти. От така ситуація. На жаль, іншої інформації позитивної в мене для вас немає. Гаразд. Ну що, навіть вітання з Кракова. Вітаю вас. Пане Борислав, є різні люди, їх подвиг на фронті не завжди є індульгенцією. Я погоджуюся. Я знаю, наприклад, декілька людей, які були злочинцями і які справді воюють, але це не звільняє від того, що вони робили. Ми це пам'ятаємо. Є деякі політики, які пішли на фронт і, до речі, теж воюють, але я знаю, для чого вони це роблять. І одні воюють для того, щоб Україна вижила, а інші для того, щоб потім отримати мандат депутата. Нагадаю всім, я не йду в депутати, я не хочу цього. І я відверто не буду приймати участь як кандидат на виборах. Мені це не потрібно. Але ж говорити про те, хто йде і яка мотивація, буду. Тим більше, що колись одна людина
яка сьогодні дуже хоче потрапити в парламент і завести свою фракцію, мені колись сказала: Береза, я дуже хочу з тобою спілкуватися і далі, товаришувати, там, як раніше, але політично мені вигідно зараз тебе вжарити. Тому вибач. Тому прийдуть вибори, і я нагадаю цю історію теж, але вже з прізвищем. Час покаже. А на сьогодні у нас все. Наскільки я розумію, всі теми ми обговорили. Я сподіваюся, що я вам відповів на ваше питання. До речі, напишіть в коментарях, отримали ви інформацію, яка вам корисна, отримали ви відповіді на питання чи ні. Це теж важливо. І я дякую вам, що ви сьогодні були з ефіром. Тримаємося, підтримуємо ЗСУ, підтримуємо один одного. Як казав Любомир Гузар, блаженніший Любомир Гузар, головне не жерти один одного. Це важливо. Допомагайте один одному. Так і виживемо. 100%. Ну і не забувайте, будь ласка, підписуватися, ставити вподобайки, коментувати, ви все знаєте самостійно. Просто не забувайте. Я вам вдячний за це. І головне – підтримувати ЗСУ. Бо ЗСУ таки залишається єдиною силою, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Дякую, що дивилися. Тримаємося, все буде Україна. Па-па.